А в нас на Юрі є такий обичай, що сім'я виходить вранці, печуть яєчню, беруть пляшку з собою вино чи що, збираються сусіди. Я, наприклад, робила завжди, ну завжди робила, виходила до поля свого. Ну, я ти года теж, бо така нога теж не виходила, ти ж знаєте. А так робила сусіда моє, прийду по кличу, розносу візьму, поставлю туди яєчню, блінці напечу, вина візьмем і по житті покачаємося. І така пісенька співається. Подай мати, Юрій співає вже таку пісню, просить матері своєї. Подай мати мені ключі, подай мати мені ключі, святу землю відмикати, святу землю відмикати, святу землю відмикати, святу росу випускати. То вже на Юрія так приспівують. А потім качаються, а потім вже обідають, знаєте, отаке було веселе в нас, таке часто робили. Тепер же, мабуть, не виходять, я знаю, комбайни жнуть, знаєте, і ту бороду не роблять. Посів комбайни, да й пішов. А тоді так було, наприклад. Оце виходить з сім'єю цілою, так? Ну, сім'я виходить, ну. То ж там пляшка є, віно, водка, то що ж не пойде, чоловік іде, діти йдуть. То ж беремо. Ну, по житті качалися. По зеленому, ну, тож зеленому. Ну, по зеленому, ну, ж така низка. Ложки кидали там, як ще ні, А, ну, як яєчню поїли, да через себе ложки перекидали. Ну, перекидали ложки через себе, щоб жито родило, як же, ну. А хліб клали там десь у полі? Клали, і Святому Юрію клали хліб, ну. Клади на землю просто, клади на якусь салфетку, на бумагу чи на що положить, трошки того хліба. І ще закопували священний, яйця священний, каже, на Юрі треба закопати, щоб добре родило жито. То хто закопував, хто ні, ну то вже таке, то пішло вже в книжках записане, а таке ми не робили, ми своє таке не робили. І ще таке, як... Значить, хліб там оставляли чи забирали потім? Ні, так вони остається, ташецькам. Ташецькі, поїж ти мої кришецькі. Як не з'їсте, то Богу дасте. Скаже, ну, приказували так. Кому одна, кому дві, кому... щоб не було гріху мені. Ну, щоб бачиш. Гріху не було, да. Щоб доказуйте, дочатка, то ви знаєте, що доказуйте. А до якого часу це було? Було, то що ти года всі ще качалися. Ну, якщо колхоз, так уже мало комбайну було. Як самі з серпами жали жито, да тоді самі хазяйнували, бо щито таке було, а після вже воно вибилося вже все. Вже хто там собі. Кожен спішить на роботу, а хто тобі вийде, щоб уранці вже там покачатися, дай поїсти ту яєчню, да блінчити її, да хліб, да йти на роботу. Кожен те на 7, тому на 8 треба, то так, дай розлетілися, хто? Одна мати осталася вдома. То або пойде на лан ту, на свою нівку, або ні, да і так. Вже тепер ніхто нічого не робить.